То ми хочемо зробити от з тої сторони безпосередньо такий прямокутний невеликий спортивний майданчик. Ну, для гри там баскетбол і футбол, такі ну, штучної зеленої травою. І вже в цю частину або бесідочки такі малесенькі для діток і пісочниці, і качельки. Замість гілячі та сміття відкритий дитячий майданчик. Земельна ділянка у 10 соток знаходиться на вулиці Героїв. Поки що у власності міста. Її примітив Іван Пайда, учасник бойових дій з 2014 року, чекає реалізації свого права на землю. Тоді заяву на отримання писала дружина, а коли повернувся зі сходу, узяв справу у свої руки. 2016 року подавав, значить, для одержання послуг надання рішення міської ради про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Землю вже отримали 5 його товаришів, однак пан Іван і досі чекає. Вже писав заяву до поліції. Виграв справу в окружному адмінсуді, але ситуація не змінилася. Причину відмови йому назвали – відсутність детального плану. Я звернувся в архітектуру, коли ви робили висновок безпосередньо на земельну комісію. Чому ви не вказуєте, от ви не вказали тим, їм не потрібно було детального плану, і відповідно комісія їм погодила. А коли, допустимо, я подаю документи, мені крім всього того, що потрібно детальний план. А так як детальний план цієї території міста не розроблений, ми не можемо рекомендувати вам надати земельну ділянку. Чоловік скаржиться, що жодного разу земельна комісія не погодила його дозвіл на одержання землі. Наразі чергове засідання. Згідно генплану 2004 року ділянка знаходиться на території садибної забудови. Це не впливає на дозвіл на розробку проєктів відведення формується ділянка. Тобто висновок неоднозначний. В загальному він позитивний, просто треба буде в процесі відкоригувати детальний план території. Це у вас така конфігурація? Така конфігурація, вона виходить з чого? З тої безпосередньо з тих можливостей, які на даний момент є. Приватна власність і по факту тут. А тут? Тут вільна. А чому ви так тоді зробили з таким? Щоб можна було заїхати там, де поки. Після кілька хвилинних перемовин комісія приймає рішення. Ставимо на голосування, будь ласка. Пункт 18. Хто за те, щоб надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою? Хто за? Я не проти. Одноголосно. Але пояснити, чому місцевий житель чекав так довго, ніхто не береться. Ані голова комісії Олеся Афанасьєва, ані начальник відділу землекористування Олександр Чепкий. За два дні ми знову прийшли до міської ради, щоб таки почути відповідь. Олександр Чепкий. А можете йому передзвонити, бо він? Але, як виявилося, Олександр Чепкий у від'їзді. А він в Ужгороді на виїзді. Ми тут під'їхали, це не проблема. Ну, я вам сказала. Понеділок. Як розповідає адвокат Василь Попович, після рішення земельної комісії на Івана Пайду чекає ще кілька етапів. Зокрема, потрібно розробити проєкт відведення. Далі із заявою подати його на затвердження міській раді. Потім отримати кадастровий номер. І нарешті з цими документами йти до ЦНАПу, щоб отримати витяг з державного реєстру на право власності. Необхідно пам'ятати, якщо це будівельний майданчик, то має бути згода міської ради на його розміщення і, відповідно, має бути свіжий паспорт цього, відповідно, майданчика. Вся ця процедура займає близько 6 місяців. Ну, а Івану Паді залишається тільки очікувати та сподіватися, що він таки отримає землю. Чоловік налаштований рішуче.